У Дніпрі розшукують вбивцю, який розчленував свою жертву, а рештки викинув у водойму. Вже майже добу більше сотні оперативників разом із військовими прочісують місцевість у пошуках всіх частин тіла. Відомо, відтяту голову людини тут знайшли напередодні ввечері, а відрізані руки – у вівторок вранці. Про загиблу інформації обмаль. Чоловік мав усі зуби, темне волосся та охайну зачіску. Тож, якщо маєте інформацію, яка сприятиме розкриттю резонансного злочину, телефонуйте 102. Вік приблизно 30-40 років і давність приблизно декілька діб. Зараз головною задачею поліції є встановити особу загиблого, тому ми відстежуємо заяви про зниклих безвісті і найближчим часом вважаємо, що можливо вже встановити особу.